Думка підписати угоду з двома претендентами на посаду полтавського міського голови виникла практично спонтанно. Під час зібрання усіх громадських організацій, учасників АТО, а таких нині в області 8, її представники вирішили створити офіційний документ. Таким чином, розповідає один з учасників події Олександр Русін, вирішили з'ясувати, як ставляться кандидати до військових та заручитися їх підтримкою у вирішенні проблем атовців. Написався сам меморандум. При нас Петро Ворон отримав від нас доручення. Він зателефонував по черзі спочатку Андрію Матковському, потім Олександру Мамаю і отримав згоду одного і другого, і це нам було доведено. Попросив прийти на 14-ту годину для підписання такого меморандуму із Андрієм Матковським, а на 15-ту годину з Олександром Мамаєм. Принципово представники громадських організацій хотіли практично одночасно підписати ці дві угоди. Того ж дня, тобто у вівторок, угода про співпрацю та організацію взаємовідносин була підписана. Втім, лише з одним із кандидатів на мерське крісло. З Андрієм Матковським, розповідає Олександр Русін. Усі пункти обговорили та досягли порозуміння. Інша зустріч просто не відбулася. Військовим повідомили, вона переноситься на наступний день. Потім зранку другий раз її сьогодні перенесли. На 15-ту годину нам зранку обзвонили, близько 11-ї години, що просить діючий міський голова перенести. І коли ми, на превеликий жаль, зібралися, тут, чесно говоря, я трішки такого не розумію, та й хлопці всі не зрозуміли, тому що ми просиділи хвилин 10, це вже було 15-10, 15-10-07, і нікого немає. Зрозуміло, це є недобре, коли три рази фактично переноситься зустріч. Це є негативно. І це було викликано обурення серед всіх громадських організацій і підписантів даної угоди. Зателефонувавши меру, військові дізнались, що він у терміновому відрядженні. Зустріч мер пообіцяв провести у четвер. Але і на третій день, прочекавши Олександра Мамая, учасники АТО його не діждалися. Нині спантеличені неповагою. Люди думають, яким рішучим кроком відповісти на ігнорування їх нинішнім мером.